Доброго дня, присутні. Дякую кожному і кожній, що знайшли час сьогодні приєднатися. Почну трішки з хронології, зі змін, про що ми зараз будемо розмовляти. 4 травня набув чинності закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Та внесено зміни до наказу міністра оборони України номер 402. Це про проходження військово-лікарської експертизи. 18 травня набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. В народі відомий як закон про мобілізацію. Зміни внесено до 16 законів України і кодексів. Крім того, деякі моменти визначені в прикінцевих та перехідних положеннях. На виконання даного закону прийнято ряд постанов Кабінету міністрів України, які набули чинності одночасно з законом. Зокрема, це постанова 560, яка затверджує порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, та постанова 563, яка вносить певні зміни до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, в тому числі в частині ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном. 19 травня набув чинності закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо удосконалення відповідальності за порушення прав військового обліку та законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Сьогодні поговоримо про основні зміни, що торкнулися діяльності ТЦК ТСВ Полтавської області. Основні зусилля в умовах повномасштабної російської агресії, повномасштабної російської війни проти України спрямовані на комплектування Сил оборони України. Основним способом комплектування в умовах воєнного стану є, звичайно ж, призив за мобілізацію. Призов резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації розпочинається з оповіщення про виклик до ТЦК ТСП. Оповіщення проводиться військовослужбовцями ТЦК ТСП, представниками РВА, виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, представниками підприємства, закладу освіти, де працює або навчається громадянин. Оповіщення може здійснюватися за адресою місця проживання, за місцем роботи або навчання, в громадських місцях, місцях масового скупчення людей, на пунктах пропуску, на блокпостах, звичайно ж. Військовозобов'язані за адресою місця проживання можуть бути оповіщені через дільниці оповіщення, представниками районних військових адміністрацій, представниками ТЦК ТСП, особисто або засобами зв'язку, групами оповіщення. За місцем роботи або навчання повістку можна отримати від представника підприємства або закладу освіти, де навчається чи працює громадянин, військовослужбовця ТЦК ТСП або від групи оповіщення. У громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, на пунктах пропуску, блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон України повістку можуть вручити військовослужбовці ТЦК ТСП або групи оповіщення. І в приміщенні ТЦК ТСП повістки вручають військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Оповіщення починається з того, що військовослужбовець ТЦК ТСП або старша група оповіщення звертається до громадянина, відрекомендовується та повідомляє про мету спілкування. Потім вимагає чи пропонує пред'явити паспорт та військово-обліковий документ. На прохання громадянина пред'являє свій військовий квиток, посвідчення офіцера або паспорт громадянина України та посвідчення особи, уповноваженої вручити повістку. Якщо особа підлягає оповіщенню відповідно до розпорядження начальника РВА або начальника ТЦК ТСП про проведення заходів мобілізації чи виклик резервістів та військовозобов'язаних до ТЦК ТСП, їй вручається повістка. Також повістка вручається, якщо з'ясовується, що військовозобов'язаний громадянин порушує правил військового обліку або вимоги закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Точніше, навіть не військовозобов'язаний громадянин, а громадянин, який перебуває на військовому обліку, тому що правила військового обліку стосуються не лише військовозобов'язаних, а і призовників, наприклад, які також перебувають на військовому обліку і зобов'язані виконувати правила військового обліку. Також, якщо виявлені розбіжності військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, оскільки в ході перевірки документів перевіряється приналежність
громадянина щодо військового обліку, звіряються їх персональні дані, дані військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозав'язаних резервістів. У разі відмови резервіста або військовозав'язаного від отримання повістки представником, який уповноважений вручати повістку, складається акт відмови від отримання повістки, який підписується не менше як двома членами групи оповіщення. Після цього поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до ТЦК ТСП. Акт відмови від отримання повістки оголошується громадянину та подається начальнику ТЦК ТСП для притягнення правопорушника до адміністративної відповідальності. Обов'язок кожного громадянина України в чоловічій статі віком від 18 до 60 років мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою військовослужбовців ТЦК ТСП або поліцейських. Це передбачено законами України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та про правовий режим воєнного стану. Зміни внесені 18 травня відповідними законами. Крім цього, по завершенню 60 днів, відведених на уточнення своїх персональних даних, повістка може бути надіслана засобами поштового зв'язку, рекомендованим листом з повідомленням про вручення. При цьому день явки за викликом резервіста військовозобов'язаного визначається не раніше 14 днів з моменту надсилання повістки. Належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до ТЦК ТСП у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку є день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового апарата, або день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленої цієї особи під час уточнення своїх облікових даних, або за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання, якщо ця особа не повідомила до ТЦК ТСП іншої адреси місця проживання. Тобто, якщо протягом 60 днів громадянин України не уточнить свої персональні дані, зокрема адресу проживання, повістка може бути надіслана поштою на адресу, за якою зареєстрована, присікаючи, прописана дана особа. Окремо зупинюся на розмірах штрафів, які накладаються за порушення правил військового обліку і законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. На громадянина накладається штраф у розмірі від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це, якщо станом на сьогодні, від 17 до 25,5 тисяч гривень. Це, наприклад, неприбуття за повісткою, відсутність працевійськово-облікового документа, відмова від проходження ВЛК тощо. Тобто це порушення саме правил військового обліку. Правила військового обліку визначені постановою Кабінету міністрів номер 1487. На посадових осіб державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію накладається штраф у розмірі від 2 тисяч до 3500 неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від 34 до 59,5 тисяч гривень. Після прибуття у визначений час та дату до ТЦК та СП насамперед відбувається уточнення своїх персональних даних, внесення відповідних змін у військово-облікові документи та до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів. Якщо військовозобов'язаний громадянин має право на отримання відстрочки, він має особисто відразу подати заяву на ім'я голови комісії ТЦК ТСП за визначеною формою, до якої відразу даються документи, які підтверджують право на відстрочку, або оригінали, або копії, завірені в установленому порядку. Перелік документів, які необхідно подати за кожною з підстав для отримання відстрочки, перераховані, визначені постановою Кабінету міністрів номер 560. Підстави для надання відстрочки, як і раніше, визначені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але порядок надання дещо змінений. Відтепер для розгляду відстрочки створюється комісія. Голова комісії – це начальник районного ТЦК ТСП, члени комісії – представники апарату структурних підрозділів районної військової адміністрації.
Комісія вивчає отриману заяву та підтверджуючі документи, оцінює законність підстав для надання відстрочки, за потреби готує запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку, або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення про надання або відмову надання відстрочки. Про прийняте комісією рішення заявнику повідомляється засобами телефонного, електронного зв'язку або поштою. У разі позитивного рішення військовозобов'язаному надається довідка із зазначенням строку відстрочки за визначеною формою. Окремо хочу зупинитися на відстрочці по догляду. Якщо військовозобов'язаний здійснює догляд або постійний догляд за особами, визначеними в пунктах 9, 13, 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це догляд за хворою дружиною, дитиною або своїм батьком чи матір'ю дружини, якщо немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд, або якщо має одного з своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язані та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, або якщо є членом сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи. Він має право на відстрочку від мобілізації. Здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних. Тобто відстрочка всім військовозобов'язаним не дається. Здійснює догляд хтось один. Отже, якщо він має право на відстрочку, потрібен документ, що підтверджує факт догляду. Якщо військовозобов'язаний не отримає компенсації за це в установленому порядку, таким документом є акт про встановлення факту здійснення догляду, постійного догляду. Для початку потрібно звернутися до свого ТЦК та СП із заявою. До неї додається письмова заява особи, яка потребує догляду чи постійного догляду, довільної форми із зазначенням реєстраційного номера облікової картки платника податків про підтвердження та в заяві прописується відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані її утримувати, чи інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд. ТЦК та СП перевіряє дані громадянина, перевіряє дану заяву і надсилає матеріали керівнику виконавчого органу місцевого самоврядування за адресою місця проживання військовозобов'язаного. Для встановлення факту здійснення догляду військовозобов'язаний звертається із заявою на ім'я керівника виконавчого органу сільської, селищної або міської ради або районної міської ради. Розгляд заяви здійснює комісія зі встановлення факту догляду. За результатами роботи комісія складає акт про встановлення факту здійснення особою догляду. Зазначений акт є одним із документів, який надається військовозобов'язаним до ТЦК та СП разом із заявою, про яку я вже казав, на ім'я голови комісії ТЦК та СП, для отримання відстрочки від призову за мобілізацією. Після уточнення персональних даних та внесення відповідних даних, якщо з'ясовується, що громадянин не має підстав для отримання відстрочки, він направляється на проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Для визначення придатності при районних, міських ТЦК та СП створюються військово-лікарські комісії у складі голови, заступника голови, це може бути один із членів комісії, членів комісії не менше ніж 3 лікарі і секретаря з числа фахівців з медичною освітою. До складу ВЛК ТЦК та СП входять медичні працівники закладу охорони здоров'я, комунальної або державної форми власності, визначеного рішенням районних військових адміністрацій. Перелік закладів охорони здоров'я, при яких організовується ВЛК, разом зі списком голів та заступників голів цих ВЛК, на наступний календарний рік затверджується щорічно до 25 грудня начальником Центральної військової лікарської комісії, яка знаходиться в Києві, за поданням начальників штатних ВЛК регіонів, це в Харкові знаходиться. Під час дії особливого періоду за потреби створення додаткових ВЛК зазначений перелік невідкладно подається на затвердження. На підставі затвердженого переліку керівник закладу охорони здоров'я своїм наказом призначає позаштатні постійно діючі військово-лікарські
комісії, їх персональний склад і визначає порядок їх роботи. Це все здійснює начальник закладу охорони здоров'я. Склад ВЛК погоджується з головою штатної ВЛК регіону. Організація проведення військово-лікарської експертизи у закладі охорони здоров'я покладається на керівника цього закладу. ВЛК здійснює службове листування через діловодство закладів охорони здоров'я, при яких ці комісії утворені, а їх документи скріплюються печаткою закладу охорони здоров'я, в яких ці комісії утворені. Відповідно, все забезпечення також йде через заклад охорони здоров'я. З питань військово-лікарської експертизи ВЛК ТЦК ТСП підпорядковується штатності ВЛК. Тобто, в нашому випадку, якщо Полтаву брати, це Харківська ВЛК. Строки проведення медичних оглядів, а також лабораторних та інструментальних досліджень, включно з необхідністю направлення на додаткові методи дослідження, лабораторні обстеження, визначаються з урахуванням необхідності отримання повної та об'єктивної інформації про стан здоров'я, але не можуть становити більше, ніж 14 днів. Окремо хочу звернути увагу на пункт 2 прикінцевих та перехідних положень Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист, про який я казав з самого початку. Цитую. Установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Це та ситуація, це те поняття, яке в медіа отримало поширення, як скасували поняття обмежено придатний. Відповідно до чинної редакції наказу міністра оборони номер 402, який визначає проходження ВЛК, висновок про обмежену придатність не виноситься. В той же час обмежено придатні громадяни України не стають автоматично придатними чи непридатними. Вони підлягають повторному огляду ВЛК і виноситься повторне рішення ВЛК, висновок ВЛК про придатність. Звертаю увагу, що медичному огляду повторному підлягають не лише військовозобов'язані, а призовники і навіть військовослужбовці. Військовослужбовці, які визнані були обмежено придатними після поранень чи після хвороб, які зараз продовжують проходити військову службу, вони також підлягають повторному медичному огляду. Якщо військово-лікарська комісія визнає військовозобов'язаного придатним до військової служби за станом здоров'я, він підлягає призову за мобілізацію. Повістка на відправлення може бути вручена відразу, причому дата також може бути і на наступний день, і через тиждень, і через місяць, відповідно до потреби. Або пізніше може бути викликаний такий громадянин до ТЦК, йому вручена повістка на відправлення. Якщо ж громадянин не з'являється в день відправки до збірного пункту, відкривається кримінальне провадження за статтею 336 Кримінального кодексу України. Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Після прибуття за повісткою здійснюється документальне оформлення призову на військову службу під час мобілізації. Зокрема, видається наказ начальника ТЦК та СП про призов за мобілізацію. Такий наказ видається в день відправлення військовозобов'язаних до військових частин або навчальних центрів. З моменту видачі цього наказу військовозобов'язаний громадянин стає військовослужбовцем. Тобто до навчального центру їде не цивільна особа вже, а вже їде військовослужбовець. Окремо звертаю увагу, зараз зупинюсь, на абзаці 4 пункті 2 прикінцевих та перехідних положень Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України або по-простому закону про мобілізацію. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів для набрання чинності цим законом уточнити адреси проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. Тобто це той пункт, про який всі кажуть про оновлення військово-облікових даних. Законом передбачено три варіанти, як це можна зробити.
Це можна зробити безпосередньо в ТЦК та СП, звичайно ж. Або два шляхи без потреби звертатися до ТЦК та СП. Це можна через СНАП або через електронний застосунок «Резерв Плюс», який презентувало Міноборони. Для уточнення персональних даних безпосередньо в ТЦК та СП можна записатися до електронної черги. Звертаю увагу, що громадяни України, які приходять до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки саме для уточнення персональних даних протягом визначеного періоду 60 днів, на військово-лікарську комісію не направляються. Станом на тепер проводиться саме уточнення їх персональних даних. На військово-лікарську комісію вони можуть бути направлені згодом за потреби. Але як громадянин, який прибуває, наприклад, за повісткою до ТЦК та СП, тобто який або вчасно не уточнив дані, я маю на увазі відповідно до вимог постанови, тому що, як я вже казав, протягом 60 днів потрібно відповідно до закону України уточнити. Проте вимоги постанови стосовно правил військового обліку, які вказано, що протягом 7 днів з моменту зміни своїх персональних даних потрібно повідомляти до ТЦК та СП, ця вимога діє. Якщо громадянин раніше не уточнив свої персональні дані, йому може бути вручена повістка, що він прибув до ТЦК та СП і уточнив свої персональні дані. Якщо він прибуває за повісткою, він може бути направлений на ВЛК. В цьому немає нічого протизаконного. Якщо громадянин змінює місце проживання, він спочатку знімається з військового обліку в одному ТЦК та СП, потім стає за новим місцем проживання. Якщо громадяни цього не зробили, вони повинні це зробити шляхом особистого прибуття до ТЦК та СП. Якщо з певних причин громадянин у віці 17 років, а точніше у віці 16 років, в рік виповнення 17 років, не проходив заходів приписки з будь-яких причин, відповідно не став на військовий облік призовників, він також повинен прибути до ТЦК та СП і стати на військовий облік. Постановка на військовий облік призовників не має нічого спільного з мобілізаційними заходами. До 25 років такі громадяни на військову службу за мобілізацію не направляються. Проте, звичайно, він може в добровільному порядку укласти контракт, наприклад, і стати на захист батьківщини за контрактом. Але в той же час такому громадянину може бути виписана повістка, тому що він перебуватиме на військовому обліку. І якщо буде потреба, наприклад, щоб він пройшов ВЛК або для уточнення персональних даних його, такому призовнику, такому громадянину може бути виписана повістка. Але ця повістка зовсім не означатиме мобілізацію. Громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані протягом 30 днів від 18 травня стати на військовий облік громадян України. Тобто раніше була норма про те, що якщо громадянин вибуває за кордон на строк більше 3 місяців, він знімається з військового обліку. Зараз цю норму прибрали і відповідно, і окремо в прикінцевих положеннях прописано, що ті, хто був таким чином знятий, повинен стати на військовий облік, тому що зняття з військового обліку – це тимчасове явище, це не виключення з військового обліку. Всі, хто знімається з військового обліку, вони повинні рано чи пізно стати на військовий облік. Жінки, які здобули медичну або фармацевтичну освіту, повинні стати на військовий облік. При цьому на них поширюються правила військового обліку. За їх порушення вони можуть нести адміністративну відповідальність так само, як і чоловіки. В той же час жінки не мають обов'язку носити при собі військово-облікові документи, тому що це вимога не правил військового обліку, не постанови Кабміну 1477, це вимога законів, в яких прописано, що це чоловіки віком від 18 до 60 років. На жінок це положення не поширюється. Призиваються на військову службу жінки під час мобілізації лише в добровільному порядку на підставі власноруч написаної заяви на ім'я начальника ТЦК та СП. Якщо громадянин за станом здоров'я був визнаний непридатним до військової служби під час воєнного стану із виключенням з військового обліку, або він досяг граничного віку перебування в запасі, такий громадянин з військового обліку саме виключається. Відповідно, зараз в нього немає обов'язку уточнювати персональні дані. Даних про нього в базі даних оберіг немає. Відповідно, він не перебуває на військовому обліку. На нього не поширюється дія норми, що громадяни, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані.
Також не потрібно уточнювати свої персональні дані військовослужбовцям та курсантам вищих військових навчальних закладів. Військовослужбовці, коли вони призиваються на військову службу, хоч за мобілізацію, хоч за контрактом, також знімаються з військового обліку. Як я вже казав спочатку, основним способом комплектування Збройних сил України, Сил оборони України, являється призов за мобілізацію. Проте, звичайно, це не єдиний спосіб. Альтернативним способом стати на захист батьківщини є служба, військова служба за контрактом. На відміну від мобілізації, яка є обов'язковою, військова служба за контрактом є повністю добровільною і проводиться лише за згоди громадянина, за його бажанням. Перевага на військову службу за контрактом, основною, мабуть, на теперішній час, це є можливість вибрати посаду і підрозділ, в який громадянин хоче проходити військову службу. Зараз все більше актуальності набувають безпілотні системи. І, відповідно, все більше пілотів безпілотних авіаційних комплексів потребують сили оборони. Звичайно ж, все більше громадяни набувають цього факту. До навчальних центрів направляються як громадянини, як громадяни, які призвані за мобілізацію, так і громадяни, які підписали контракт. Вони в однаковому порядку, в однаковому, скажімо так, і вони, і ті направляються до навчальних закладів, до навчальних центрів для здобуття цього дуже актуального, дуже сучасного факу. Сухопутними військами Збройних сил України створено навіть окремий рекрутинговий центр Drone Force. Завдяки власній рекрутинговій групі та спеціально створеним для проєкту навчальному батальйону та окремій програмі там навчають керувати, налаштовувати і ремонтувати як FPV-дрони, так і коптери розвідувальні, бомбери, крила, тобто весь спектр безпілотних літальних апаратів. Центр гарантує навчання 60 днів. Супровід від ТЦК до обраного підрозділу і проходження військової служби на обраній посаді. Переваги дронів, я думаю, всім зрозумілі, очевидні. На відміну від піхотинця, штурмовика чи танкіста, оператор дрона не бере безпосереднього зіткнення з ворогом. Він не стикається з ворогом віч-навіч, а діє віддалено, перебуваючи в відносній безпеці, в укритті. Долучитись до Збройних сил України можна не лише солдатам, а відразу сержантам чи навіть офіцерам. Це відбір до вищих військових навчальних закладів, це є також напрям діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І це також один зі способів, один з напрямків комплектування Збройних сил України. В той час, як на полі бою все більше безпілотників, безпілотних систем, виконують завдання розвідки вогневого ураження. Військова освіта також не стоїть на місці. Нещодавно, за інформацією Департаменту військової освіти і науки Міністерства оборони України, вже з 1 вересня цього року у вищих військових навчальних закладах розпочинається підготовка за новими спеціалізаціями. Кіберзахист та кібервплив, системи та комплекси ведення кіберборотьби. Кіберрозвідка, системи та комплекси спеціального призначення. Міжнародне співробітництво в сфері оборони та воєнній сфері. Управління діями підрозділів морських безекіпажних систем. Експлуатація та ремонт морських безекіпажних систем. Соціальна робота в Збройних силах України. Тобто була відповідна потреба, і вже з 1 вересня цього року впроваджуються нові спеціальності для офіцерів Збройних сил України. Звичайно ж, юнаки і дівчата, які сьогодні йдуть на навчання, вони не потрапляють відразу до війська. Для деякого це може стати вагомим аргументом, тому що якщо, наприклад, зараз вступити на навчання до вищого військового навчального закладу, то до війська така людина потрапить через 4, а то через 5 років. Другим ваговим фактором може стати той факт, що випускається чоловік або жінка офіцером, командиром, відповідно на полі бою вже інші завдання такої людини. Це не безпосередня участь в бою, а вже управління боєм.